На автосалоні у Парижі компанія «Шевроле» представила одразу декілька новинок. Та головною прем'єрою стенду став компактний SUV, що отримав назву «Trex». Це класичний приклад так званого бейдж-інженерингу. Справа у тому, що конструктивна новинка від «Шевроле» – рестайлінгова версія показаного у Женеві «Opel Mokka». Від нього «Шевроле» успадкував гаму моторів і трансмісій. Trex виконаний у традиційних рисах бренду «Шевроле». Це можна помітити за подвійною решіткою радіатора, яка притаманна усім нашим моделям, включаючи «Камаро». В цілому кросовер, як бачите, агресивний і привабливий. Міський SUV має зріст приблизно 1,80 м. Довжина кузова складає 4 метри 25 сантиметрів. Дорожній просвіт – 18 сантиметрів. У гаму двигунів увійшли бензинові 1,4-літровий турбо на 138 кінських сил та 1,6-літровий атмосферник. Дизельний мотор один, об'єм 1,7 літра на 129 сил. Усі зазначені агрегати можуть доповнюватись шестиступеневим автоматом і механікою. Trex оснащений новою мультимедійною системою, яка може підключатися майже до всіх існуючих смартфонів. Бортовий комп'ютер виводить на екран телефону всю необхідну інформацію про автомобіль та дані поїздки. Новинку концерн General Motors поки що не оголосив. Про них має повідомити офіційний вітчизняний дистриб'ютор марки «Шевроле» – компанія General Auto Group. Trex вийде на ринок Європи уже наприкінці поточного року. У східній частині Європи новинка носитиме ім'я «Trekker». Другим за важливістю дебютом «Шевроле» на цьогорічному паризькому автосалоні став рестайлінговий хетчбек «Шевроле Спарк». Від попередника новинка відрізняється модернізованою решіткою радіатора, бамперами, а також рестайлінговими протитуманними фарами. Потурбувався виробник і про нові колісні диски оригінального дизайну та задній спойлер з інтегрованим заднім ліхтарем. Фахівці компанії освіжили інтер'єр малюка. Щоправда, зміни незначні. Це нова центральна консоль і оновлене оздоблення. Гама моторів і трансмісій залишилась незмінною. Під капотом два двигуни – 1 або 1,2 літрові потужністю 68 та 82 кінські сили відповідно. Обидва у середньому витрачають 5 літрів на сотню. Шкідливі викиди СО2 дорівнюють 118 грамів на кілометр. Окрім того, у Парижі показали компакт-вен «Шевроле Орландо» з новим 1,4-літровим турбодвигуном потужністю 140 кінських сил. Коробка шестиступенева механічна. Це дозволяє MPV розганятися від 0 до сотні за 11 секунд. Максимальна позначка на спідометрі – 200 кілометрів. Завдяки системі старт-стоп модель у середньому споживає 6 літрів на сотню. Опціонально модель може оснащуватися камерою заднього огляду, що значно полегшить процес паркування. Також компанія відзначилася прем'єрами універсала «Шевроле Круз» і седану «Малібу» із новим дизельним двигуном.